Президента Конотопської федерації греко-римської боротьби відзначили нагородою Федерації України. Олександр Вікторович Кірій отримав нагороду від Федерації греко-римської боротьби України за багаторічну підтримку борців та тренерів. До нагороди приєдналися і випускники Конотопської ДЮСШ Михайла Мамяшвілі, які вибороли 3 медалі чемпіонату України з греко-римської боротьби серед молоді. Чемпіонат відбувся в місті Суми. Олексій Масик – золото, Владислав Кузько – бронза, Валерій Овсійов – бронза. Олександр Вікторович нагородив переможців чемпіонату України з греко-римської боротьби, випускників і учнів Конотопської ДЮСШ Михайла Мамяшвілі грошовими преміями. Олексій Масик став чемпіоном України. Кузько Владислав і Овсійов Валерій здобули бронзові медалі чемпіонату України. Зразу хочу сказати, що Олексій Масик виборов путівку на чемпіонат Європи з боротьби греко-римської серед молоді до 23 років. Дійсно, значені турніри були, всі українські турніри. Чемпіонат України – це, ну, событие, да, в країні в цілому. І то, що ми достойно все виглядали, я от зараз більше звертаюсь к ребятам, которые здесь в зале без медалей, которые не участвовали в этих турнирах, но они будут участвовать в следующих турнирах, что у вас есть стимул, у вас есть мотивация. Мы выглядели город Конотоп, спортивная школа ваша ДЮСШ, выглядели на таком уровне, на котором может помечтать любой город. Миллионники города таких достижений не делают. Я имею в виду Днепропетровск, Киев, Запорожье, вот часто это повторяю, а наш маленький Конотоп растит вот таких ребят. Вас все в целом, и вот вам пример. Да, то, что ребята приехали с наградами. Действительно, турниры трудные, тяжелые, и этот ваш труд, он оценен Федерацией спортивной борьбы, греко-римской борьбы Украины, в целом страной, и, естественно, мной, как президентом Федерации города Конотопа. Миссия почетная, приятная, и вручаю денежное вознаграждение Алексею. У тебя тут мир смотрит, понял? Я верю в тебя, и мы все верим. Валерка, живи в зале, понял? Да. Прекрасный борец, сумасшедшей техникой. Но надо больше тренироваться, Валер, и все будет все хорошо. Владислав, я тебя вот по-отцовски люблю, как спортсмена, как человека, потому что ты вещи делаешь. Можно гордиться и можно с примером книгах писать, да? Ты у нас и чемпион мира, я знаю, в Афинах, да, 2 года назад? Да. На сегодня не повезло тебе. Мы все видели, мы знаем. Но в спорте, пацаны, знаете, что бывают всякие вещи, судейские казусы. Мы еще об этом поговорим. А самое главное, что вы должны понимать, что это будет, есть, было, есть и будет. То есть выигрывать надо так, чтобы у судей не было никаких шансов где-то спетлять. Потому что они иногда это делают в угоду каких-то интересов собственных спортсменов. Ладно, не отчаивайся, не расстраивайся. Тебе все будет впереди. Нагороди від президента Федерації боротьби греко-римської Олександра Кірія – це спортсменам, які були на чемпіонаті України в місті Київ серед кадетів. Хочу додати, що на цьому чемпіонаті України наші спортсмени, які посіли перше місце, здобули спортивне звання почесне – це майстер спорту України. В спорті це перша сходинка до професійної кар'єри. Тому хочу запросити Худжат Займеда, який став чемпіоном України із виборов почесне звання майстер спорту України з боротьби греко-римської. Дем'яновський Дмитро і Кутіль Арсеній боролися в фіналі за золоті медалі. На жаль, поступились, але срібні медалі, вони є володарями срібних медалей. Додам, що по своїй віковій групі ці спортсмени були чемпіонами України, правильно я говорю? А на чемпіонаті України серед кадетів стали срібними призерами чемпіонату України. І Дядіченко Іван, дуже приємно, що
Бронзова медаль приїхала в місто Конотоп. Я завжди говорю, що ви обличчя нашої спортивної школи. На вас дивиться весь все наше місце, і місто, і не тільки місто, а й Сумська область, і Україна. Тому ви достойні, ви молодці, ви підтримуєте гарні традиції. І особисто від Олександра Вікторовича за волю до перемоги на чорному Філіппу, який в поєдинку за бронзу трішечки не дотягнув, але як мені розказали, судді вирішили, що буде трішечки по-іншому. Да, вам сказали, за Арсенія. Арсенія, очень сложная была в тебе группа. Филипп, извини. И все, я видел своими глазами, наблюдал, и действительно, опять же, сумасшедший кадр, парень выигрывает 2 балла, но их не засчитывает. И, в общем-то, такое, опять же, может быть, это есть. Но то, как он боролся, да, Виктор Викторович, он предварил 3 встречи сумасшедший выиграл, и встречи были через каждые 15 минут, то есть практически отдыхать не пришлось, и тут за 3-ю медаль, так случилось. Самое главное, не отчаялись, понял? Ты лучше, однозначно, для всех ты лучше. На том турнире, который был вот вчера, мы приехали, твоя медаль, она есть, но она пусть им нужнее. Мы заработаем еще медали куча с тобой, да? Эмир, знаешь, ты легенда, я всегда хочу повторить и вспоминаю Михаила Геразовича Мамишвили, то есть олимпийского чемпиона, все мы знаем, школа носит это его имя, да? Нам нужен еще один грузин из Конотопа. Украинский грузин из Конотопа олимпийский. Тебе все для этого есть. Болеем, любим и переживаем. Давай, задача. Так, вы, малыши, поздравляю. Подойдите ближе, чтобы не заходили на коридор. Поздравляю. Иван, ты красавчик. Ты достойно выиграл все, что мог, ничего, все впереди еще. Филипп, а ты тоже с болью смотрел на твою схватку. Так получилось, не отчаялся. Поздравляю. Вот 2 турнира в течение недели. На цьому чемпіонаті України трішечки не підфартило з жеребкуванням, і я змагався 6 сутичок. Тобто я попав в кваліфікацію в 1-16, в 1-8, 1-4, 1-2 і фінал. Це був чемпіонат України, і були команди тільки з України чи з інших якихось республік також? Ні, чемпіонат України – це всеукраїнські змагання, тобто лише українські команди. Так. Зустрічі на килимі у тебе були з спортсменами з яких місць? З різних місць, тобто це і Рівненська область, і Київська область, і Одеська область, тобто з усієї країни. Із цих 6 найскладнішу, можеш сказати, із ким вона була? Так. І як ти її виграв? Напевне, що це була 1-4 змагань. Я змагався з харківським суперником. Ми до цього чемпіонату зустрічались з ним, і, тобто, знаєте, така схватка завжди у нас на ножах, так на руській. Хохлачов Микита, я виграв цю схватку з рахунком 4-2. І медаль – це золота? Ну так, да, золота. І після цих змагань ти отримав путівку кудись? На чемпіонат Європи, так, який відбудеться в Болгарії. Скажи, будь ласка, скільки років ти вже займаєшся? Я вже займаюсь чуть більше 10 років. Важко дістаються оці перемоги? Звичайно, важко. Щоб перемагати і здобувати отакі медалі, потрібно, навіть не в переносному смислі, а в прямому, жити на цьому килимі. Батьки підтримують? Звичайно, якби не батьки, якби не мій тренер, якби не наш директор, якби не Кирилл Олександр Вікторович, цього б нічого не було. Тобто завдяки великій підтримці, яка мене оточує. Після дня соревновання вечором приходиш в гостиницю, ложишся спати, розбитий повністю, тому що така
нервная утомляемость, усталость, что вроде как бы где-то вагоны разрывало. Переживаешь за детей, как и каждый тренер, как и президент. Я понимаю, знаете, вот как тренера болеют, и потом и таблетки пьют, и курят, и все остальное. Как бы так успокаивают нервы, потому что другой раз, я уверен, тренеру или воспитателю сложнее, чем спортсмену на ковре. От именно эмоционально. На сьогоднішній день ви є депутатом Сумської обласної ради, ви декілька скликань були депутатом Конотопської міської ради. Чи достатньо взагалі і місцева влада, обласна, міська і на рівні держави підтримують оці, оце, я би сказала, юний спорт? Мені складно сказати. Надо ж, щоб об этом говорити, треба з чим-то сравнювати. Да? Сравнювати, як в інших країнах. Сравнивать, как в других городах, скажем. Конечно, міська рада, как бы обласна рада, підтримка цього виду спорту є. Але мені, як президенту, хотілося б, щоб було більше і більше. Тому що дійсно дуже допомагають нам і меценати, бізнесмени, які опікуються цим видом спорту, і взагалі спортшколою. І завдяки їм теж ми якусь фінансову підтримку маємо. От, ну... Місцевий бюджет виділяє кошти на такі поїздки? Виділяють. Виділяють. Пусть більше виділяють. Виділяють, так. Щоб не треба було звертатися. Ні, спасибо. Я говорив завжди спасибо за розуміння. Я 10 років був і на сьогоднішній день вже как бы являюсь, ну, рабочей комиссией у нас по делам молоді, спорту, освіти, образованням, там, ну, медицини, да, поэтому вижу понимание и міських голов, які були, і які на сам час є, і также вижу понимание и в області. Ну, естественно, понимаю финансовое все положение в стране, которое, к сожалению, не в хорошем состоянии, то, конечно, на спорт также страдаем. От того, що можемо. Ну, то, що можемо, робимо і роблять. От, коли кричить хтось «Слава Україні!» без причини, то я мовчу, і мені в другий раз не хочеться. Ну, от, коли на п'єдесталі, да, ну, коли на п'єдесталі стоять спортсмени, які реально прославляють на міжнародних аренах, піднімають флаг України, коли навіть на внутрішніх чемпіонатах це українські спортсмени, звісно, хочеться сказати «Слава Україні!»